У спортивному залі Чернівців тренується команда волейболістів з Дніпра. Через повномасштабне вторгнення Росії гравці та тренер переїхали сюди 2 місяці тому. Тут проводять підготовку до чемпіонату України з волейболу. Учасник чемпіонату Олександр Томілін каже, що завдяки переїзду команді вдалося зберегти співпрацю з спортивним клубом. Ніхто не знав, як воно буде далі, особливо я, тому що я сам з Маріуполя і в мене багато чого сталося. Тож ніхто не знав і навіть не думав, що далі буде, особливо про спорт. Усі забули на деякий час, але дякуючи нашому спонсору та багатьом людям, хто допомагає, ми все ж таки можемо робити свою справу. Я вже пограв багато років за кордоном і можу сказати, що там... А вже ж є гарні клуби, гарні місця, гарні чемпіонати, але якось серце завжди було повернути до України, до Маріуполя, поближче до сім'ї. Цього року через повномасштабне вторгнення чемпіонат України з волейболу проведуть у Чернівцях. Для цього спонсори чемпіонату та спортивних клубів облаштували у місті волейбольний зал. Також релокували 6 команд з регіонів, де проводились воєнні дії. Тренування у нас проходять чудово, нам зробили зал, тому що тут не було, наприклад, покриття на підлозі. Нам його постелили, все облаштували, зробили ремонт роздягальних, десь щось підробили, тобто все супер. Зробили всі умови для того, щоб можливо було зробити найкращий результат. Нам зняли житло, нам зробили так само, зробили ремонт в тому житлі, тому все чудово, умови зробили максимально комфортні. Так, звісно, це не наше рідне місто. Тут було, звісно, трошки важко все спочатку заново будувати, але вдалося. За словами головного тренера Андрія Левченка, зал облаштували за стандартами чемпіонату. Каже, схожого в Україні немає. Тренер розповідає, гратимуть тут, допоки не закінчиться війна. Війна змінила повністю весь підхід до волейболу, весь чемпіонат. Цей формат, в якому він буде проходити цього року, такий експериментальний, бо ще в одному залі весь чемпіонат жодного разу не грали. Я навіть не знаю, є така практика у світі чи ні. В даний момент весь цей чемпіонат ми проведемо в Чернівцях. Генеральний директор професіональної волейбольної ліги України Андрій Льопа розповідає, що проводити чемпіонат спочатку не планували, хвилювалися за безпеку гравців. Втім, за підтримки спортивних клубів України вирішили спробувати знайти приміщення, яке буде відповідати усім правилам безпеки під час надзвичайної ситуації. Ми шукали зал, де не тільки буде просто сам зал, а де буде і наявність, і укриття безпечного місця, і інфраструктура, головне, щоб була розвинена. Ми об'їхали Західну Україну, були і в Ужгороді, у Львові, Луцьку, і в інших містах. І ми зупинили свій вибір на Чернівцях. Тобто буквально 3-4 місяці ми тут, і ми все це створюємо, ліпимо до кубки, складаємо такий невеличкий конструктор, який буде працювати потім загальну картинку, яку ви бачите. У чемпіонаті братимуть участь 8 чоловічих та 8 жіночих команд. Це волейболісти з Дніпра, Харкова, Житомира, Тернополя, Львова, Хмельниччини та Полтавщини. Президент професіональної волейбольної ліги України Володимир Дубинський каже, через війну жіночі команди виїхали працювати за кордон. Є часть окупованої території, часть прифронтових зон, особливо такі волейбольні столиці, як Запоріжжя, Дніпр. Вот здесь у нас Луцк, и многие понимают, что чемпионата, скорее всего, не будет играть, нигде будет, и многие разъехались, и после нашего призыва вернуться домой, помочь стране, я должен сказать, что очень многие вернулись. Перший турнір чемпіонату пройде 22 вересня. За словами Дубинського, для безпеки глядачів його лише транслюватимуть онлайн. Прийти та побачити гру наживо не можна. Чемпіонат триватиме до квітня. Данія Латковська, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Чернівці.